Фільм «Ейприл Чіл» – це фільм, який переміг у конкурсі «Найкраща драматична короткометражка Європи» минулого року. І тому це для мене велика честь, насправді, що Терніки знайшов можливість прилетіти у Київ на відкриття нашого фестивалю. Я думаю, що він краще за мене розкаже про фільм «Три будинки», в якому він грав. Розкажи, пожалуйста, немножко про фільм «Три дома», як це було, і що це за фільм, і про свою австрійську стужу, да, як правильно, «Ейприл Чіл». Розкажеш хорошо, просто про фільм, про план. Ну, 5 хвилин буквально, на 3 минути, скільки хочеться. Ну, фільм «Три дома» – це просто історія любви, три разных истории, которые соединяет один уже актет, но это вы увидите, я думаю, что это драма. А другой проект, который я сделал, это был «Апрельский холод». Это маленький фильм в проекте «Прощай оружие», и это там, ну, это танцори, грузинцы танцори, и о советском военном. И это просто история 89 года, 9 апреля, но политическая история, но это история людей, но, в общем, я всегда хотел об этом сделать что-то, потому что я был тогда маленьким, и вот произошло такое, и остальное это вы сами. Спасибо большое. Дякую дуже. Програма короткометражок у нас буде у вівторок, так? Приходьте, будь ласка, так само ще, ну, якщо ти тут вже теж приєднайся. Цей фестиваль став можливий завдяки підтримці Національного кіноцентру Грузії, який надав нам фільми, також посольству Грузії в Україні, також консульству в місті Донецької Грузії в Україні, і, зокрема, пану послу Григору Шаловичу Катамадзе і пану консулу Тимуру Азанішнянідзе. Я дуже вдячна всім гостям, які тут присутні. Тут я просто не буду всіх перелічувати, тому що, ну, дуже приємно, що ви прийшли. Так само мені дуже приємно, що авіакомпанія МАО нас підтримала і допомогла нам перепривезти пана Взяве. І також у нас ще прилітав Давид Вашадзе, і у нас будуть, я маю надію, ще прилітати гості на наші заходи. Є також компанія Набіглаві, дякую вам, міський Уклін, Теляні Велі і Старий Кахеті Коньяк. Це компанії, які нас підтримали, як змогли, там, морально, матеріально, ну, як змогли. Але найбільше нас підтримала компанія BG Capital. Я думаю, що тут багато гостей BG Capital, і тому я вам дякую, що ви прийшли. І зокрема, Ніко Піадзе. Це для мене була велика здивована я була дуже, коли він відповів, що давайте зустрінемось, давай поговоримо про цей проект, тому що ніхто так особливо не від спонсорів не говорив, що давай зразу зустрінемось. А Нік щиро кохає Грузію, любить її, тому вирішив підтримати цей проект. Я дуже вдячна йому. Я думаю, що Іра розкаже ще пару слів, як режисер фільму, який так штама тут буде, і ми починаємо. Так, доброго вечора ще раз. Я хотіла підсумувати перед початком сеансу, взагалі, це дійство, яке відбувається зараз. Ви знаєте, ми вже сказали на прес-конференції, що все почалося з фільму «Кров», але я думаю, що дуже важливо зазначити, що все почалося з такого письменника, як Нодар Думбадзе. Якщо хтось із вас не читав цього письменника, я просто раджу. Чому я про нього згадала? Тому що, власне, з нього почалось моє, а потім вже нашої сім'ї, знайомство з грузинським народом. І ви знаєте, чим більше грузин ми пізнавали, чим більше у нас ставало друзів грузин, то більше ми розуміли таку їхню особливість. Це люди, які, ви знаєте, вони дуже щирі, відкриті, але разом з тим, у них є такий, знаєте, певний сканер. Вони, коли знайомляться з людиною, вони якось зразу відчувають, якого вона роду, що вона хоче, які в неї мінуси, які в неї плюси. І буквально через 2 години ти вже можеш стати найріднішою людиною. Це дуже важлива особливість грузин. І ми з
своєю працею, своїм просто вкладом в цей фестиваль хочемо показати, що нам треба бути щирими і спілкуватися, і об'єднуватись, тому що це дуже важливо. І повірте, це важливо не тільки для загалом кінематографу або грузинського, для нашого це також дуже важливо. І я хотіла б сказати, що будинок «Три будинки», фільм сьогоднішній, він дуже чітко так показує саме історію грузинську і грузин у трьох різних часах. І ми б дуже були раді і хотіли б, щоб після фільму ви сказали просто про свої враження, тому що для нас це дуже важливо. Дякуємо, приємного перегляду вам.